Мої вітання всім глядачам телеканалу М-Студіо. На календарі 15 жовтня. Підбиваємо інформаційні підсумки доби. Для вас працює Яна Шершун. Нині у випуску. Неспокійні покрови, пожежа в лікарні. Призначили новий очільник пологового. Результати роботи, звіт патрульних, біг – це життя Мукачево, галф-марафон. Перший і єдиний в Західній Україні музей виноробства. Впродовж минулої доби, 14 жовтня, проросійські бойовики на Донбасі 21 раз порушили режим припинення вогню. Традиційно окупанти обстрілювали українські позиції із забороненої Мінськими угодами зброї – мітометів калібру 120 та 82 мм, озброєння БМП, гранатометів різних систем і стрілецької зброї. Внаслідок обстрілів один військовий зі складу об'єднаних сил зазнав поранення. Найгарячіше було в районі населених пунктів Піски, Павлополь, біля Водяного, Світлодарська, Попасної та Кримського. ООН визнала, що Російська Федерація порушує Женевські конвенції, заохочуючи росіян приїжджати до Криму. Україна подякувала керівництву Організації Об'єднаних Націй за офіційне визнання порушень Росією, яка свідомо переселяє людей з материкової частини в український Крим у спробах змінити демографію окупованого півострова. Із такою заявою виступив у понеділок постпред України при ООН Володимир Єльченко під час презентації доповіді генсека ООН Антоніо Гутерріша щодо ситуації з правами людини в окупованому Криму. Україна очікує подальших кроків від ООН, спрямованих на припинення цих незаконних дій з боку Росії, а також на запобігання наслідків подібної діяльності окупаційної влади. 14 жовтня Центральна міська клінічна лікарня опинилася в центрі уваги. В медзакладі сталася пожежа. Про причини займання та чи вдалося відновити роботу установи – у сюжеті далі. Вчора в Ужгородській центральній міській клінічній лікарні сталася пожежа. Дим піднімався з підвального приміщення однієї з витяжних труб до приймального відділення. То вчора десь біля 12, після 12 годин дня ми отримали колеги отримали дим у приймальному покої, вони були насторожені, визвали протипожежну охорону, станцію, приїхали машина, почали, йшов під потолками, під цими, йшов дим натяжними. Розібрали, побачили, що він йде десь із першого етажа. На першому поверсі побачили щиток, у якому сталося коротке замикання. Для безпеки пацієнтів вивели та на кріслах вивезли у двір лікарні. Всіх хворих, 150 хворих, що були ходячі і так далі, які потребували, ми вивезли на свіжий воздух і півтора години знаходилися на вулиці, ліквідували цю пожежу в підвалі і вернули їх на місто. Дякувати Господу Богу, що обійшлося без жертв. Загорання оперативно ліквідували. На місце прибули вогнеборці від 1-го державного пожежно-рятувального загону у складі 4 автомобілів, а також 20 вогнеборців. Вони з'ясували, що дійсно осередком є підвальне приміщення і, ймовірніше за все, через коротке замикання електромережі полум'я розповсюдилося по речам, які знаходились там, тож полум'я пошкодило 8 квадратних метрів речей, які знаходилися у цьому підвальному приміщенні. Зараз у лікарні майже усунули всі наслідки пожежі і працюють у звичайному режимі. В обласному центрі пройшло засідання комісії з проведення конкурсу на посаду директора комунального некомерційного підприємства «Ужгородський міський пологовий будинок». Хто став новим очільником медзакладу та чи вдалося поставити крапку у цій скандальній справі, знають наші журналісти. Сьогодні відбулося засідання комісії із проведення конкурсу на зайняття посади директора комунального некомерційного підприємства «Ужгородський міський пологовий будинок». Участь у цьому конкурсі взяв лише один кандидат – діючий виконувач обов'язків директора Ужгородського пологового будинку Олег Юрійович Онопко. В попередньому конкурсі приймало участь троє претендентів, а повторний конкурс було оголошено згідно рішення сесії Ужгородської міської ради 5 вересня. Претенденти могли подати свої конкурсні пропозиції до 10 жовтня 17.00. Так як надійшла тільки одна конкурсна пропозиція, 11 жовтня рішенням комісії було прийнято рішення про допуск до конкурсу кандидатури Онопка Олега Юрійовича. Віталій Грегор, громадський правозахисник, переконаний, цей конкурс проводиться незаконно і зазначає, що конкурсна комісія створена із потенційним конфліктом інтересів. Ці члени комісії, на мою думку, з глибокого переконання, по закону не можуть брати участь в даному засіданні щодо саме кандидата Онопка, оскільки пан Решетар
є керівником управління охорони здоров'я, а претендент єдиний, він підконтрольний, підзвітний управління охорони здоров'я. Два інші члени комісії, решета головний бухгалтер цього будинку, пані Лендів і пан юрист Юр, є в безпосередньому прямому підпорядкуванні пана Орока. Окрім того, на попередньому конкурсі, в якому перемогу здобула Вікторія Пантьо, питання кандидатові задавали всі присутні. На сьогоднішньому ж конкурсі таке право мали лише члени комісії. Шановні члени комісії, тут хто задає питання, вирішує комісія. Це ж не пан Онопко вирішує. Після завершення порядку денного, будь ласка. Після завершення порядку денного, я ще раз повторюю. Працівники пологового будинку прийшли, щоб висловити власну думку з цього приводу. Деякі не розуміють, чому і як з'явився ще один претендент на цю посаду. Коли було рішення колективу, трудового колективу винесено про визначення кандидатом Пантьо Вікторії Андріївни на конкурс, ми його всі підтримали і ми були за. Про те, що Онопко подав себе на конкурс, ми не знали. І от я сьогодні присутня тут на цьому конкурсі, і я не знала, що він себе подав. І чому на цьому конкурсі не можна задавати йому питання? Він дуже категорично, я була присутня на зборах трудового колективу, де він дуже категорично казав, що він себе подавати ніколи не буде. Ніколи він себе подавати не буде. І тому вирішили, що для того, щоб був представник нашого колективу, бо ми чужих уже мали в колективі і бачили, чим це закінчилося, ми Вікторію Андріївну висунули. Кандидат на посаду керівника пологового будинку пояснив, чому свою кандидатуру висунув лише зараз. Я не подавав документи в першому конкурсі, це було моє особисте бачення. Я повторюю, Вікторія Андріївна Пантьо, мій заступник на протязі 3,5 останніх років, яку я дійсно щиро поважаю як колегу, професіонала, фахівця. І ми як колеги, як одна команда вирішили, що нічого не поміняється в закладі, якщо представник нашої команди піде на конкурс. Врешті-решт всі члени комісії проголосували за те, щоб визнати переможцем конкурсу та призначити на посаду директора комунального некомерційного підприємства «Ужгородський міський пологовий будинок» Олега Онопко. Ухвалити результати конкурсу, визнати переможцем Онопка Олега Юрійовича і укласти з ним відповідні договори. Будь ласка, хто за? 6 за. Вікторія Пантьо, яка здобула перемогу у попередньому конкурсі, також висловилася із цього приводу. То, що робилося тут сьогодні, мені це важко назвати конкурсом, це по-перше. По-друге, елементарні речі, наприклад, конкурсна пропозиція, да? Є чіткі вимоги до конкурсної пропозиції. Як вона має бути складена, що в ній має бути викладено і так далі. Чого юрист, який був присутній і був секретарем конкурсної комісії, на це все не зауважив, не показав і не звернув увагу. Для мене це стоїть відкритим питанням. Чого порушена процедура конкурсу і жодне запитання не можна було задати, це для мене теж дивно. Про пана Олега, як про людину і як про конкурсанта, я зараз абсолютно не хочу нічого коментувати, тому що коли мене колектив своїм волевиявленням делегував на конкурс, який відбувся 24 червня, і підтримав на зборах трудового колективу, і це письмово є підтвердження збиранням підписів членів трудового колективу, розумієте? І коли треба було його захищати і стояти, щоб забезпечити спокійну і злагоджену роботу колективу, тоді чогось пан Олег побоявся йти на конкурс. Чи погодиться з таким рішенням громадськість та колектив Ужгородського пологового будинку, покаже час. Ще 8 членам ДВК на Мукачівщині повідомлено про підозру у порушенні виборчого законодавства. Їм інкриміновано порушення виборчого законодавства за частиною 2 статті 158.1 Кримінального кодексу України, тобто незаконне використання виборчого бюлетеня, вчинене групою осіб. За скоєне членам 3 дільниць загрожує кримінальна відповідальність. Згідно з санкцією статті, порушення карається позбавленням волі на строк від 5 до 8 років. У справі триває подальше. Дальший збір доказів. На кордоні зі Словаччиною прикордонники затримали 2 громадян Російської Федерації. Чоловіки намагалися потрапити до Євросоюзу. Порушників кордону зупинили, коли спрацювала сигналізаційна система. Ними виявилися 2 чеченців. Одного з них уже затримували прикордонники Луцького у 2014 році. Обох доставлено до пункту тимчасового тримання та складено адмінпротоколи. Після з'ясування усіх обставин іноземців буде притягнуто до відповідальності за частиною 2 статті 204.1 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Про результати роботи патрульної поліції Закарпаття за 9 місяців 2019 року цими днями говорили в Ужгороді. Начальник управління патрульної поліції в Закарпатській області Юрій Марцинишин відзвітувався про кількість виявлених адміністративних та кримінальних правопорушень, про кількість притягнутих до відповідальності, про превентивні заходи та реформування патрульної поліції України. Детальніше у сюжеті. Вівторок і п'ятниця між 12 і 16 годинами. Саме тоді найчастіше стаються аварії на ділянці обслуговування патрульної поліції Закарпаття. А це автодороги М06, Н09, М24. За 9 місяців 2019 року тут зафіксовано 2068 ДТП. Для порівняння, за аналогічний період минулого року – 1942. Тобто ріс показника 6%. А от кількість пригод з потерпілими знизилася на 24%. З 423 за 2018 рік до 321 ДТП у 2019. Близько 50% зменшилась кількість загиблих в дорожньо-транспортних пригод. Якщо протягом 2018 року було 28, то в поточному року лише, на жаль, 19, але вони є. Ну, але дещо на 50% менше, ніж у порівнянні з минулим роком. Якщо говорити про травмованих у дорожньо-транспортних пригод, їх також зменшилося близько 20%. Майже 30 тисяч адміністративних матеріалів було складено за 9 місяців поточного року на суму майже 6 мільйонів гривень, а сплачено на понад 4 мільйони. Майже 13 тисяч штрафів накладено на водіїв за перевищення швидкості. 683 протоколи складено за керування у нетверезому стані. 191 справу розглянули у судах. Сума стягнень склала понад 2 мільйони. А водіїв сумарно позбавили права керування практично на 200 років. Найчастішими правопорушеннями у сфері безпеки дорожнього руху ми констатуємо, це непристебний пасок безпеки. У більшості, скажімо так, 50-60%, а може навіть більше, врятують життя, зменшують тяжкість наслідків і можуть берегти життя наших громадян. Таких правопорушень за 9 місяців було задокументовано близько 4 тисяч. Половину із 1118 кримінальних правопорушень «Край» за звітній період розкрито за допомогою патрульної поліції. В тому числі 140 зі 188 резонансних наркозлочинів. Крадіжки трапилося 376, з них розкрито патрульною поліцією 104. Також патрульною поліцією за 9 місяців розкрито 4 вбивства, 13 грабежів, 2 розбої, одне незаконне заволодіння транспортним засобів. 18 випадків незаконного поводження виявлено. 18 випадків незаконного поводження зі зброєю. На 15 секунд скоротився середній час реагування патрульних на виклик, яких за цей час було більше 44 тисяч. Якщо у минулому році це було 7 хвилин 22 секунди, то зараз поліцейські прибувають на місце подій за 7 хвилин 7 секунд. На понад 2 хвилини скоротився час опрацювання патрульними матеріалів. 6 вересня в місті Мукачі ми анонсували запуск або реорганізацію нашого управління. Що це значить? На сьогоднішній день внесені зміни в організаційно-штатні зміни нашого управління. Зараз йде перепризначення всіх патрульних. Окремо ми будемо створювати або вже працюємо тим, створюємо безпосередньо відділ патрульної поліції в місті Мукачеві. 6 вересня було оголошення набір на близько 100 посад. Це в першу чергу нам дасть оперативність перезмінки, швидкість реагування на виклики. Безпека дорожнього руху – це життя. Під таким гаслом проходитиме відпрацювання у жовтні та листопаді. Мета заходу – підвищення безпеки та зменшення аварійності на дорозі. Ноу-хау розробили такий фотокейс, який буде знаходитися в кожному патрульному автомобілі. Для чого він призначений? Він містить дещо не зовсім на перший погляд такі приємні фотографії з різних дорожньо-транспортних пригод, а саме ДТП з потерпілими. Яка основна мета? Заставлять людину задуматися щодо дотримання правил дорожнього руху і збереження, в першу чергу, себе, своїх рідних, своїх близьких. 336 чоловік – штат патрульної поліції Закарпаття, з них 200 патрулюють автошляхи краю. Наразі понад 20%, приблизно 75 осіб – некомплект. Наша область за цим критерієм на 7-му місці в країні. Найгірша ситуація з кадрами в Чернівецькій області. Триває безстроковий набір, тож охочих поповнити лави патрульних чекають із анкетами.
З 25 вересня введено новий штраф за невиконання водієм, який здійснює перевезення вантажів або пасажирів, вимог працівника Укртрансбезпеки про зупинку автомобіля. Зупинка може бути здійснена лише працівниками Укртрансбезпеки у форменому одязі, які мають відповідне службове посвідчення, направлення на перевірку, сигнальний диск, жезл та індивідуальну печатку. Штраф складає 3400 гривень або позбавлення права керування на строк від 3 до 6 місяців. Перевірка може здійснюватись лише шляхом проведення рейдових перевірок, перевірок на дорозі. На підставі щотижневого графіка графік складається та затверджується керівником Укртрансбезпеки або її територіального підрозділу. Перевірка проводиться групою посадових осіб Укртрансбезпеки у кількості не менше, як 2 особи. Недотримання працівниками Укртрансбезпеки зазначених вимог є підставою для скасування штрафу. До уваги водіїв у мережі опублікували місця для відстою автотранспорту на Закарпатті. Інформація актуальна для людей, які подорожують або подорожуватимуть автодорогами Закарпаття, але в нагоді стане всім автомобілістам. На схемах під публікацією наведено повний перелік місць для відстою автотранспорту на дорогах державного значення області. Додамо, що користуватися ними можуть абсолютно всі водії та пасажири. Не шкодуйте робити хоча б кількахвилинний перепочинок під час тривалої поїздки, адже така зупинка дозволить водію бути уважнішим за кермом, зазначають у поліції. Майже 3000 закарпатців відключили від газопостачання через борги за спожитий газ. Станом на початок жовтня краяни заборгували за спожитий газ 875 мільйонів гривень. Порівняно з початком року, коли борг становив 1 мільярд 225 мільйонів гривень, заборгованість закарпатців зменшилася на третину. У Закарпатгазбуті зазначили, що близько 3000 споживачів, які мали суттєву заборгованість від газопостачання, від'єднали порівняно з 9 місяцями. Минулого року кількість відключень збільшилася вдвічі. Загальна заборгованість споживачів, відключених від газопостачання, становить майже 47 мільйонів гривень. Державний Приватбанк отримав перемогу в апеляційному суді Англії та Уельсу у справі проти колишніх власників Ігоря Коломойського та Геннадія Боголюбова. Отже, всесвітній арешт, накладений на активи олігархів, збережеться. У лондонському суді Приватбанк домагається відшкодування трохи менше 2 мільярдів доларів, які, як підозрюють у банку, колишні власники вивели з нього напередодні націоналізації. Через відсотки банк оцінює свої вимоги до колишніх власників у 3 мільярди доларів. Апеляційний суд також відмовив у наданні відповідачам дозволу на оскарження рішення та зобов'язав їх подати лінії захисту проти позову до кінця листопада. Маючи на увазі, що банк може рухатися далі і за розглядом справи без жодних затримок. Зазначимо, що йдеться про позов Приватбанку до Високого суду Англії від 2017 року. Цим позовом банк доводив у суді, що його колишні власники Ігор Коломойський та Геннадій Боголюбов вивели близько 5,5 мільярдів доларів з установи напередодні націоналізації. З настанням осені закарпатці намагаються навести лад на власних обійстях шляхом спалення сухостою. Практика, яку, здається, неможливо викорінити, адже щороку в цей час вулиці населених пунктів краю пронизані запахом горілого листя. Екологи б'ють на сполох, під час горіння вивільняються шкідливі хімічні сполуки, які несуть велику шкоду для здоров'я людини. Окрім того, з початку року на Закарпатті зафіксували майже 1500 випадків пожеж сухої рослинності, які здебільшого переходили у масштабні загорання лісу. Експерти рекомендують компостувати листя. Задля цього не треба особливих знань або зусиль, потрібен спеціальний резервуар або просто яма, куди можна помістити листя і помірно його зволожувати. Потім цим добривом можна удобрити ґрунт. Коли відпочиватимуть школярі? Графік шкільних канікул кожен навчальний заклад може формувати самостійно відповідно до закону України про освіту. Головне – загальна тривалість вакацій впродовж року не повинна перевищувати 30 днів. Школи України зазвичай призначають канікули з понеділка. Перед тим учні мають ще 2 додаткових дні для відпочинку – суботу і неділю. Цьогоріч міністерство пропонує осінні канікули з 28 жовтня до 3 листопада включно. Однак актуальною інформацією стосовно конкретного закладу освіти володіє секретар школи.
Цієї неділі у місті над Латорицею відбувся наймасовіший біговий захід Закарпаття «Мукачево Галф-марафон 2019». Професійні спортсмени і аматори з усієї України і не тільки долучилися до змагань. Як виборювали першість бігуни, які дистанції долали, та про туристично-гастрономічну програму заходу більше розкаже Ярина Марків. 4, 3, 2, 1! Вже вдруге у місті над Латорицею відбувся один з наймасовіших спортивних заходів Закарпаття – «Мукачево Галф-марафон 2019», головною метою якого є популяризація здорового способу життя і спорту, а також знайомство гостей міста із туристичними родзинками краю. Мета, звичайно, є здоровий спосіб життя, популяризація бігу серед молоді та й взагалі у нас в Мукачеві залучити якнайбільше молодих людей до цього виду спорту. Ну і, звичайно, провести добрий час, познайомитися з новими людьми. Спортивна подія об'єднала бігунів різного віку – від малечі до спортсменів, яким за 60. Змагання розпочалися з бігу дітей на 100 і 400 метрів. Дистанції, які долали дорослі – це 10 і 21 кілометр. Маршрут проходив через центр міста та вздовж набережних. Бажаючі могли долучитися і до благодійного забігу «Fun to Run», який присвятили Христині Качур, щоб зібрати гроші на її лікування. Основні забіги наші – це 21 і 10 кілометрів, тобто це ті забіги, які передбачали попередню реєстрацію. На них у нас зареєструвалося майже 300 учасників. Крім того, у нас вже от якраз відбулися дитячі забіги, було більше як 50 діточок, і Fun to Run ми очікуємо під 100 людей. Тобто загальному під 500 людей маємо зібрати на своєму заході. Цьогоріч випробовували свої сили у Мукачівському півмарафоні як професійні бігуни, так і аматори. Не тільки з цілої України, а й з-за кордону. По попереднім підрахункам у нас десь з 4 з 5 країн є зареєстровані учасники, які вже забрали стартові пакети. Це і США, це Ізраїль, це Словакія, це Угорщина. Нам це дуже приємно. З Дрогобича. У мене є друг, який бігає дуже багато. От поспілкувавшись з ним, він мене заразив цією хворобою, як біг. І особливо, каже, дуже класно приймати участь у таких заходах, тому що ти знайомишся з містом. У подібному змаганні беру участь вперше, готувався 3 місяці, з них місяць були травми. Хочу перевірити себе, інтересно, чи зможу пробігти. Ну, в цьому заході я беру першу участь, вирішив це спробувати. Дуже класно зроблено. Дякую організаторам. І вже в другий раз беру участь в марафоні на 10 кілометрів. По-перше, це здоров'я. Ну, кожна людина має підтримати себе в належному стані, а по-друге, це певні цілі для себе. Організатори кажуть, у чесності боротьби впевнені. Ми залучили спеціальну компанію гостів зі Львова, які надають послугу по електронній реєстрації результатів спортсменів. У кожного бігуна на 10 та 21 кілометр персоніфікований чіп, який кріпиться на кросівці. І будуть 2 відсічки по трасі і на фініші, які будуть фіксувати, з яким часом ту чи іншу відсічку пробігає учасник. Подбали вони і про безпеку учасників. Окрім медичної допомоги, у нас залучені понад 20 людей особового складу від міськвідділу поліції, понад 20 людей від муніципальної поліції міста Мукачева, 4 чи 5 патрулів патрульної поліції та понад 50 волонтерів. Варто додати, що подія була ще й туристичною, адже напередодні півмарафону, в суботу, була проведена так звана піцца-паті і екскурсія містом. А вже по закінченню забігів у неділю учасники могли насолодитися закарпатським бограчем та пастою. Один котілок для закарпатців із мегагострим бограчем, щоб не думали, що ми шкодуємо від них ерошпішта. От. І для гостів буде другий котілок, більш такий лейтовий. Так. І так само ще від одного з наших спонсорів буде паста паті, так само безкоштовно, будуть частувати макаронами, сиром. Щодо призового фонду, то цьогоріч він склав 69 тисяч гривень. Нагороджували не лише переможців основних забігів, а й призерів у різних вікових категоріях.
Ми окремо зробили ще нагородження у вікових категоріях для чоловіків і для жінок так само. Додатково буде проводитись у нас лотерея серед всіх учасників на 10 та 21 кілометр, де будуть розігрувати серед всіх учасників приємні призи і головний приз від одного із наших спонсорів – велосипед, спортивний велосипед. Загалом жодного учасника не обділили увагою. Всі бігуни отримали пакети фінішера з приємними подарунками і іменні медалі. Команда організаторів доклала багато зусиль, щоб півмарафон пройшов і справді на високому рівні. Музей культури, історії виноградарства та виноробства – перший і наразі єдиний у Закарпатті і навіть у Західній Україні – відкрили 12 жовтня в Берегові. З цього приводу влаштували справжнє свято. Більше про музей винороба Чиза знають мої колеги. Шановні друзі, ваші бурхливі оплески! Червона стрічка, вітальні слова почесних гостей, знайомство з виноробом Чизом так урочисто відкрили перший наразі єдиний музей культури і історії виноградарства та виноробства у Західній Україні. Якщо серце виноградарства, так треба знати свою історію, от, знати, з чого все починалося. Де ж, як не тут. Де ж, як не тут. Це хороша подія. Я думаю, що дивлячись з точки зору, що дійсно тут туристичний край, а дуже потенційно хороший туристичний край, де мало туристичних можливостей, я думаю, що це буде просто перлина. Атмосфера чарівна, вино теж дуже смачне. Інтерактивні музеї – це особливо актуально якби зараз. І коли люди безпосередньо можуть не побачити не тільки експонати, а і повзаємодіяти разом з ними, то це має бути, я думаю, вражаюче. Для Закарпаття відкриття музею виноробства – подія неабияка. Не пройшло 800 років, як в Закарпатті відкрили перший музей виноробства і виноградарства. Це не музей, тому що інші були підприємства чи конкретного винороба. Це музей всьому закарпатському винограду і виноробству. Тут показано, як занесені сюди були саджанці період Римської імперії і кельтських племен. А показано зміни, які були пов'язані із філоксерою. Показані, як люди робили помилки, виробляючи вино. Дідівські методи, їхні плюси і мінуси, і нові методи 21 століття. Показано сортову зону, показано закарпатські всі 4 теруара і 13 апеласіонів, починаючи від нюансів виноробства і виноградарства, закінчуючи впливом вина і винограда на культуру і історію Закарпаття. Має головну фішку, тут людина може прийняти рішення стати виноробом. Багато часу втратили за часів Радянського Союзу, коли виноградники були знищені, 10 тисяч гектарів, тільки 6 тисяч гектарів залишилися були в Закарпатській області. І по сьогоднішній день ми не могли відновити ще той потенціал, який мали. Це дійсно популяризація виноробства в Україні. І виноробство в Україні, на превеликий жаль, дуже-дуже важко відроджується. Ми в минулому році прийняли необхідні закони для того, щоб малі винороби мали стимул до виробництва і могли виходити своєю власною продукцією, як це в західних країнах Європи, на полки і могли дуже попрощені в цій системі отримувати відповідні документи для того, щоб могли реалізовувати свою продукцію. Винороб Чиз – невигаданий персонаж, а справжній. У 13 столітті володів виноградниками і виготовляв вино в урочищі Чизай. Поєднуючи старовинні експонати та сучасні інтерактивні елементи, Чиз знайомить відвідувачів музею з історією виноградарства та виноробства Закарпаття, як робили вино наші предки і як зараз виготовляють сонячний напій у світі. Мета цього музею – розповісти нашим гостям про культуру і історію виноробства взагалі у світі і в Закарпатті. Трішечки уділити увагу про історію нашої компанії. Але головна мета – це впливати на культуру споживання вина в Україні. В першу чергу, щоб розказати історію виноградарства і виноділля нашого краю, донести до населення, хто ми такі є і з чим це їдять. Мінімум 5 років після посадки винограда потрібен дуже-дуже кропотливий уход за каждой лозой винограда. У нас в общей сложности 272 гектара винограда, 1 088 000 кустов плодоносящих. И виноградарь должен подойти как минимум 8 раз к каждому кусту. Інтерактивні та анімативні елементи музею зацікавлять як дорослих, так і дітей. Якщо відвідувач запізнився на екскурсію чи не бажає бути з групою, може просто зняти слухавку інтерактивного телефону і почути багато цікавих фактів та інформацію стосовно кожної секції. Виноробчий радий гостям щодня з 9 до 20 години.
Таким повідомленням я завершую сьогоднішній інформаційний випуск, а вже завтра ви дізнаєтесь про таке. Зведення магазину мешканці багатоповерхівки проти. Кубок України – змішані бойові мистецтва. Наразі це все. Стежте за нами у Фейсбуці та шукайте новини на офіційному сайті М-Студіо. Я ж з вами прощаюся. На все добре.